Одеський національний медичний університет став освітнім партнером Комітету з тактичної невідкладної допомоги постраждалим TCC. Підтвердженням цього стало отримання відповідної ліцензійної згоди на використання матеріалів гайдлайну TCC в педагогічному процесі одразу двома кафедрами університету – кафедри пропедевтики педіатрії та симуляційних медичних технологій. Це дійсно унікальна подія, тому що наш університет першим з навчальних закладів України отримав таку ліцензійну згоду для використання навчальних матеріалів Американської асоціації TCC для використання її в освітньому процесі. Це дуже важливо сьогодні, тому що ми вперше можемо офіційно навчати за дуже високими стандартами надання невідкладної допомоги постраждалим, які базуються на доказовій медицині, про які ми навіть не знали до війни, але зараз вони нам конче потрібні. Наша кафедра буде навчати цим принципам у аспекті надання невідкладної допомоги дітям. І ми плануємо включити ці питання у програми навчання наших студентів та безпосередньо навчати вже медичних працівників, які зараз сьогодні працюють, надаючи цю медичну допомогу та іноді в дуже тяжких умовах. І ми дуже раді тому, що маємо таку можливість використати ці матеріали, і наші слухачі будуть отримувати сертифікати Американської асоціації невідкладної допомоги. TCC – це затверджені протоколи, які містять інформацію про те, як треба викладати навички з екстреної медичної допомоги. Є певні алгоритми, яким ми повинні слідувати протягом цього тренінгу і за якими ми можемо навчити будь-яку людину, лікаря, як надати невідкладну допомогу постраждалому під час бойових дій або під час якоїсь катастрофи. І саме ці тренінги – це створено для цивільних постраждалих. Аби сталася така знакова подія, було проведено велику роботу на рівні керівництва університету викладачами та науковцями. Перш за все, ми надали матеріали про те, які можливості викладати ми маємо, тобто про наші симуляційні класи. Друге, ми розповіли про наш попередній опит надання і лікарям, і студентам знань з різних аспектів невідкладної допомоги дітям. І тому ми отримали цю ліцензійну згоду. З 26 лютого наша кафедра проводила тренінги, так називаємо TCC-C за протоколом MARCH. Вони відбулися за підтримки медичного університету Каунаса, який надав нам свою платформу електронну. Ці тренінги проводилися для комбатантів. І ці тренінги дозволяють навчити комбатантів, наших військових, навичкам, які дозволять зберегти життя у разі отримання поранення під час бойових дій. Ці тренінги TCC, на які ми зараз отримали ліцензію, це адаптовані тренінги, але не для військових, а для цивільних осіб. Керівні принципи тактичної невідкладної допомоги постраждалим Американської асоціації TCC – це набір найкращих практично доведених рекомендацій щодо лікування постраждалих під час цивільних тактичних і рятувальних операцій. Ми дуже вдячні цій організації, тому що вона переклала усі свої матеріали на українську мову, перш за все. Але зараз ми розміщені на їх сайті як їх освітні партнери, і це для нас визнання наших можливостей надавати ці знання за рівнем, які вони викладаються у Сполучених Штатах, і тому ми отримали цю ліцензійну згоду.
Базуючись на принципах тактичної бойової допомоги пораненим TCC, на базі симуляційного класу кафедри пропедевтики педіатрії планується проведення унікальних циклів навчання щодо застосування вказаних принципів у наданні невідкладної допомоги дітям. Безумовно, українські протоколи сьогодні розробляються, базуючись на кращому світовому досвіді розробки таких документів. Але на сьогодні ми маємо справу з ситуацією, в якій наша країна ще ніколи не була. І надання допомоги дітям у надзвичайних ситуаціях, і ця незвичайна ситуація призводить до того, що ми стикаємося з більшою кількістю постраждалих, з ураженням такими агентами, що ми до цього не бачили. І тому ми не маємо власного досвіду про ці стани і базуємось на кращому міжнародному досвіді. Є певні відмінності, і протоколи, які міжнародні, вони зібрали весь досвід світовий під час всіх бойових дій, під час війн, під час катастроф. І якщо більше досвід, то і протоколи більш точніші і вже перевірені часом. На базі симуляційних класів двох кафедр планується проведення безкоштовного навчання для медичних працівників, студентів, представників служб швидкого реагування та інших зацікавлених осіб протоколом надання невідкладної допомоги постраждалим дорослим та дітям за міжнародними стандартами. Ці тренінги, крім того, що вони дозволять зберегти багато життів постраждалих від бойових дій під час війни, яка зараз відбувається, в мирний час ці тренінги дозволять зберегти багато життів для людей від випадкової смерті. І в багато разів уменшити ці втрати, і це вже демонструє нам світовий досвід. Одеський національний медичний університет став першим і поки ще єдиним в Україні, хто отримав ліцензії від Американської асоціації TCC, чим ще раз підтвердив статус флагмана Української медико-педагогічної школи.